Впродовж десятиліть вони створюють цивільну та промислову інфраструктуру нашого міста. Робота будівельників сьогодні – одна з вагомих складових оборони Кривого Рогу. У місті цінують їхню працю для зміцнення ЗСУ. Від імені виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрія Вілкула будівельників привітав перший заступник мера Євген Удот. Наші будівники – це ті люди, які майже головний вклад разом з військовими, хто боронить наше місто. Тому ми знаємо, скільки зараз і будівельної техніки будують укріпрайони. Всі ті будівники, хто зараз зі зброєю в руках боронить наше місто, нашу Україну. Всі ті, хто зараз задіяні в програмах волонтерських і підтримка ВПО, праця військової адміністрації, наша робота разом, усі великої команди Кривбасу. Взагалі хочу сказати глибокі слова вдячності всім ветеранам, всім тим людям, хто будував наше місто. І я вірю в це, що коли буде наша перемога і коли наступить мир, саме будівники нашої країни і Кривбаса будуть працювати над втіленням дуже великої програми відновлення України. Профспілки будівельної галузі долучились до допомоги захисникам. Профспілка також з перших часів війни включилась в цей процес. І ми вийшли через профспілку України, вийшли на міжнародні організації, і вони стали направляти гуманітарну допомогу. Це перевезочні матеріали, це біля 700 кілограм, це в час такий дуже був важкий. Це і ліки, дефіцитні ліки, багато іншого. І бензин купляли, бо дуже потрібний, і масло для генераторів. Старання кількох поколінь будівельників у кожному будинку, навчальному закладі, транспортному чи промисловому об'єкті. На урочистому прийомі з нагоди професійного свята запрошені згадували свою молодість та промислову історію міста. В основному вся моя життя була будівельна. Монтажником і в Кривому Рогу працював. Працювали, від душі працювали. І за гроші, і від душі. Завод, в тому числі, займався ремонтом будівельної техніки. Коли-то больше бульдозеры, экскаваторы за ним ремонтировать для строительства. В это время очень сложно работать, потому что часть продукции нашла за рубеж. З нагоди професійного свята кращі представники будівельної галузі Кривого Рогу отримали міські нагороди. Олег Хендриксон, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.